Доброго дня, мої шановні гості каналу, підписники. Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні хочу показати вам свою катечку, але можна сказати лебідку. Така вона вся біленька, скільки в неї багато пуха, ось вона нарвала. Біленького пуха, ніжного, повітряного. Невагомого пуха, але він дуже-дуже теплий. Така моя красуня сидить на яєчках. Вже сьогодні третій день пішов. Так, так, моя гарна дівчинка. Вона нанесла сама яєчок. І сидить. Да, ти моя хороша. Так що... Чекаємо дівчинку, поповнення, що вона нам принесе. Гарна дівчинка, гарна, лебідка моя гарна. Так, гарна дівчинка. Вона вже в нас із досвідом, дівчинка. Так, пушок такий в тебе тут. Так що... Всього вам найкращого, мирного неба над головою. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І всього самого найкращого.